Друзі, привіт! А у цьому відео я хочу вам розповісти, як обрізати вже старий абрикос. Цьому абрикосу більше 8 років, і як ви можете бачити, він почав тікати догори. І врожай він також там формує. Тому що багато гілочок, крона влітку дуже загущується, вона не провітрюється, сонячні промені погано проходять. Врожай закладається слабо, він малий і не дуже смачний, тому що не визріває. Для цього потрібно, по-перше, прорядити крону і перевести гілки на бічне розгалуження, а також видалити всі гілки, котрі перехрещуються або торкаються друг до друга. Ну і по-перше, навіть внизу покажу, як перевести гілку на бічне розгалуження. Тут прокинувся жировик, але він почав рости у потрібну нам сторону. Ця гілка росте більш вертикально, ця більш горизонтально. Вона розкриває нам крону. Тому ми беремо, ставимо секатор і зрізаємо. Зрізав я під таким кутом, тому що сік ось так і буде йти. Якщо б я зрізав рівно, залишився б пеньок, і він би засох і почав гнити. Туди проникали хвороби та шкідники. А таким чином, обрізаючи, зріз виходить трішки більше, але він також загоїться, він невеликий, до 1 см, але він затягнеться і буде живий. Також гілки, котрі ростуть вертикально, ми їх повністю видаляємо, а залишаємо ті, що йдуть на розгалуження. Тому що абрикос формує свій врожай ось на цих списах. Це такі гілочки, котрі повністю укриті плодовими бруньками. Вони починають закладатися на деревині другого року і плодоносять приблизно 5 років. Потім саме засихають і відпадають, їх обрізати не потрібно. Коли ми не обрізаємо наш абрикос, то таких гілочок по стовбуру по-старому, як ви можете бачити, немає. Вони всі вже повідсихали і повідпадали. А он наверху їх дуже багато, а нам потрібно, щоб вони були не так високо, щоб ми могли з легкістю доставати увесь врожай, а також потім нам потрібно буде абрикос оброблювати, тому що його дуже полюбляють хвороби та шкідники. А коли ми робимо обрізку, ось ця гілочка покривається цими плодовими утвореннями і ми отримуємо дуже багато врожаю. Перше, що потрібно, гілки, котрі ростуть у центр, ми їх усі видаляємо. Робимо це на кільце. А також гілки, котрі перехрещуються. Ми їх також видаляємо, не залишаючи пеньків. Спочатку я проводжу грубу обрізку. Я маю на увазі, що видаляю товсті та старі гілки, а також хворі. Краще, якщо у вас стоїть вибір зрізати велику гілку, то використовувати сучкоріз, а не пилу. Пилка залишає рвані рани, вони не загоюються, їх потрібно доробляти ножем. Сучкоріз, коли він гострий, він зрізає дуже рівно, оброблювати рану вже не потрібно буде, тільки садовою замазкою, котрою я роблю сам із мідного купоросу, водоемульсійної фарби, а також негашеного вапна. Ссылку на те, як його готувати, залишу у правому верхньому куточку. Обов'язково подивіться. І ми замазуємо тільки зрізи, котрі більше сантиметру. Мілкі не замазуємо, вони і так добре загоюються. А ще краще, коли ваше дерево ще мале, його вірно формувати, кожного року обрізати, робити зелені операції, обрізати влітку ті гілки, котрі не потрібні. Всі ці рани дуже легко загоюються, дерево не отримує такого великого стресу, і вам ніколи не потрібно буде братися за сучкоріз або пилку, лише тільки коли дерево постарішає, і його потрібно буде повністю зрізати. Зрізаємо хворі гілки на кільце, зрізаємо гілки, котрі потім будуть штархатися або перехрещуватися, тому що вона продовжує рости і її потрібно видалити. Я обрізав, знизивши крону, але не повністю. Деякі гілки я позалишав, тому що, щоб і врожай був, а також зелена маса, і щоб не спровокувати дуже сильний приріст вовчкових пагонів. Тому моя вам порада. Обов'язково після обрізки і зниження крони старого дерева влітку проводьте зелені операції. Інакше це дерево заросте ще сильніше, чим воно було до обрізки. А так ми за літо зможемо сформувати нову крону, на котрій наступного року буде гарний врожай. Ось як ви бачите, все попереводив на бічне розгалуження, все у нас відходить у сторону, на деяких буде і врожай. Також це спровокує ось тут виростання нових гілок, тим самим крона буде знижуватися, молоді гілки будуть внизу нашої крони. В цьому і полягає обрізка старих дерев. Знижуємо крону, знижуємо молоді гілки униз, на котрих і буде формуватися врожай. І якщо ви вже почали обрізати свої дерева, то за ними потрібно буде доглядати кожного року, не запускаючи їх. Тому що якщо ви збираєтесь обрізати раз в 5 або в 10 років, то краще зовсім не обрізати, а просто спиляти дерево. Тому що врожаю нормального
ви ніколи не отримаєте. А якщо вам відео сподобалось, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступних відео.